На одній з миколаївських заправок переплутали резервуари для палива. Про наслідки далі у випуску. У Миколаєві демонтували незаконно встановлені тимчасові споруди. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Замість бензину – диспаливо. На одній з миколаївських заправок переплутали резервуари для палива. Про наслідки дізнавалась Валентина Гурова. Денис Сисін на автозаправці чекає евакуатор, аби перевезти свій автомобіль на станцію технічного обслуговування. Чоловік говорить, те, що замість бензину в машину залили диспаливо, дізнався з новин. Що конкретно з машиною? Що саме з машиною, я не знаю. Вона не заводиться, я її не чіпаю. Чекаємо, коли експерти на СТО дадуть свій висновок і відповідно усунуть усі несправності. Денис Сисін говорить, представники заправної станції обіцяють компенсувати ремонт автівки. Ми зараз домовляємося про те, що я надаю чеки, техпаспорт на машину, тобто підтверджую, що я тут заправлявся, що в мене сталася така ситуація. І в розмові з представниками заправки вони мені пообіцяли, що машина буде відновлена за їхній рахунок. І плюс буде компенсована сума, на яку мені залили пальне. На автозаправці створена група, яка працює із тими, в чиї автівки залили не те пальне, говорить регіональна менеджерка автозаправки «Око» у Південному регіоні Марія Ковалик. Так, ми з кожним клієнтом особисто спілкуємося. Відповідно, завдані при підтвердженні інформації, що клієнт дійсно в нас заправлявся, що в нас в той час відповідно так. Маючи підтверджуючу інформацію, ми клієнтам відшкодовуємо, але це все відбувається почергово, нам треба перевірити всі дані і відповідно тільки після того ми приймаємо рішення, так, ми там відшкодовуємо. Ми наберемо, як компанія, ми беремо на себе ці зобов'язання, тому що завдані збитки клієнтам з нашої вини, людський фактор. Олександр – водій автоцистерни, привозить пальне на заправку. Чоловік говорить, зазвичай відбувається кілька перевірок. Все по документам. Я здаю, старших на заправки приймаю топливо. Все перевіряється двойним контролем. Якщо це не перевірили, значить хтось не виконав свою роботу. Представник автосервісу Владислав Суліта говорить, відновлення автомобілю, в який залили диспаливо замість бензину, може коштувати від 1 000 до 30 000 гривень. Машина може почати детонувати, троїти мотор, це одразу буде видно і на щитку приладів. Будь-який водій це зможе зрозуміти і побачить, як буде стрілка тахометру. Будуть плавати обороти. Наслідки, які можуть бути, необхідно буде робити чистку та профілактику паливної системи, заміну свічок, запалювання, що фінансово затратно. Кількість машин, в які залили диспаливо замість бензину, досі невідома. До представників заправки продовжують звертатись автовласники. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. В Заводському районі на Миколаївському приміському вокзалі демонтували незаконно встановлені тимчасові споруди. Проспект Центральний, 26. Комісія була встановлена, що комісія з питань упорядкування та розміщення тимчасових споруд встановлено, що дані тимчасові споруди знаходяться тут незаконно та підлягають демонтажу. Департаменту було надано відповідний акт на демонтаж та проводимо тепер відповідні роботи стосовно демонтажу даних тимчасових споруд. Власники трьох незаконних споруд техніку та товар вже вивезли. Від коментарів люди відмовились. Демонтували власними силами. Для цього викликали крани та транспортуючу техніку. Якби демонтаж споруд виконували представники департаменту, то відвезли їх на спеціальний майданчик. Якщо власники підтвердять свої право власності на дані тимчасові споруди, тоді вони мають право їх забрати. Якщо дане право власності не буде підтверджено, тоді ми будемо роз'ясняти їм додатково, що вони мають право звернутися до суду з доказом своїх прав власності на ту чи іну тимчасову споруду. Олена Казакевич представляє одного з власників павільйончику і говорить, їх торгова точка знаходиться на цьому місці законно. Жінка стверджує, що договір на оренду укладено з керівництвом приміського автовокзалу. Дана додаткова угода договору оренди нежитлового приміщення. Тобто за тим договором ми могли лише на території автовокзалу торгувати, тому нам не дозволяли на вулиці стояти. А тут вони зробили додаткову, що ми можемо вже на вулиці. Тобто ми можемо, якщо вони зараз нас звідси приберуть, переставити під двері автовокзалу кіоск.
На місці начальника автовокзалу немає. Зв'язатися з ним ми не змогли. З ким саме укладались договори на розміщення тимчасових споруд та наскільки вони законні, з'ясовуватимуть правоохоронні органи, якщо власники знесених тимчасових споруд до них звернуться. Станом на 19-ту один кіоск залишається на місці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зараз слово передаю до студії «Нового дня». Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.